Доброго ранку. Сьогодні наш спортуікенд пройде під знаком футболу. Минулої суботи у нашому місті несподівано побував Андрій Пятов, голкіпер національної команди та Донецького Шахтаря. А вже сьогодні ось на це поле вийдуть футболісти-зірки у першій грі другої частини сезону. Рік тому вихованець кіровоградського футболу, голкіпер національної збірної, допоміг своєму першому тренеру Вадиму Бондарю та давньому товаришу Олександру Коваленку відкрити на базі спортивно-оздоровчого комплексу «Фан-клуб» футбольну школу для дітей «Шкети». Скориставшись паузою у чемпіонаті України, Андрій Пятов у свій вихідний приїхав у рідне місто і побував на першому ювілеї школи. Це повністю ідея Анатолійовича, Вадима Анатолійовича і Саші Коваленка. Тому моя задача була їм допомогти інвентарем, тобто зал у них, і тут є, знаходиться директор цього, тобто хороший чоловік, який... Ну, у нас таких условий не було, і тому... Эта идея создания вот именно в таком возрасте, это, ну, как бы в Киеве, говорят, развито уже, но у нас в наше время не было. Для маленьких вихованців клубу приїзд кумира став сюрпризом. Вони мріють стати футболістами і грати, як Андрій Пятов. Я займаюсь боксом. Я хочу стати футболістом. Мені подобається футбол. Із-за того, щоб забивати голи, мотатися. Мені подобається Пятов. Мій кумир Андрій Пятов. Я хочу, як він, гуляти футбол. Таке відношення Андрія Пятова до свого першого наставника та дітей з клубу – гідний приклад для інших відомих вихованців кіровоградського футболу, говорить директор фан-клубу. Дуже мені приємно, що Андрій Пятов допомагає школі «Шкети». І думаю, це достойний пример для багатьох кіровоградських достойних футболістів теж внести свій вклад для такого благодарного діла. Ведь кожен футболіст має пам'ятати, що вони теж коли-то почали іменно з Кіровограда і внести свою долю розвитку кіровоградського футболу. У Кіровограді дітей віком від 3 років тренують тільки у школі Вадима Бондаря та Олександра Коваленка. У цьому віці тренери не розділяють дітей на перспективних та неперспективних. Ми беремо всіх діток. Перспективного, неперспективного. Якщо дитина хоче займатися футболом, розвиватися, ми беремо всіх. А потім вже батьки дивляться, у кого як краще виходить. Тому ми в даний момент не ставимо задачу, щоб во що би то не стало зараз в цій школі когось виховати. Здесь ребенок, если он приходит в 3-4 года, до 7 он получает навыки футбольные. И когда он уже приходит в академию или в футбольную школу ДЮСШ, он уже знает, что такое передача внутренней части стопы, ведение и так далее. Уже имеет какие-то базу какую-то, имеет какие-то навыки. Вот мы способствуем просто для того, чтобы ребенок росли здоровые, развивались в коллективе. Вот. Ну, для этого эта школа. Для тренувань дітей тренери школи у тому числі використовують і голландську методику підготовки. М'яч в сітці, в принципі, нічого нового, але, тим не менше, тут йде кількість, переростає в качество. Дуже одновременно чередуємо роботу лівою, правою ногою, різні частини стопи і так далі. Розвиття ловкості, координації, особливо маленькі дітки, які... По 3 годика їм, по 3, по 4 годика ми більше уділяємо внимання ловкості, координації. У першу чергу у школі намагаються дати дітям всебічний розвиток, говорить Вадим Бондар. Дуже багато подвіжних ігор. У нас тут і батути є, і тунелі для цього, і резинові ослики, і самокати. Тобто вони розвиваються всестороннє розвиття. Помимо естафет, помимо естафет у нас ще для того, щоб вони всесторонньо розвивались, є пазли. Вони слажують, бігуть, кувиркаються, пролазять, там ведуть м'яч, беруть пазли, слажують пазли. Или там рисунок какой-то, или цифри є, які вони слажують одного до единиці. Тобто разнообразний кучебер. У свій час зірковий вихованець Вадима Бондаря одразу вибрав собі місце на полі. Він практично одразу зайняв місце в воротах. Он не особо любил бегать, хотя на тренировках очень часто, когда в конце тренировки мы проводили двухсторонние игры, двухсторонку, он выходил, играл вперед, впереди играл, значит, и очень часто забивал голы, особенно головой неплохо играет. Он очень спокойный, знаете, как, поэтому оно, если вратарь сзади спокойный, знаете, уверенный в себе, оно и команде уверенность передается. Недаром говорять, що хороший вратарь – це полкоманди. Саме так було у феєричному для Шахтаря сезоні 2008-2009 років, коли вихованець кіровоградського футболу підняв над головою Кубок УЄФА. Ця історія вже
То есть это для жизни, то есть мы добились чего-то. Ну, то есть мы показали, что есть к чему стремиться, и к этому идем сейчас. У нинішньому сезоні «Шахтар» вийшов до чвертьфіналу Ліги Європи і збирається знову поборотися за Євротрофей. Ми йдемо по шагу. Тобто у нас от випала Брага. Будемо готуватися до Браги. Не за, ну, як можна сказати, в 2009 році йшли по ступенькам. Тому хорошо, молода команда, ребята некоторі йшли, молодіж вийшла. Тобто це хорошо, що у нас опит такий, і ми держимося свою марку в Європі. Влітку вся Україна вболіватиме за національну збірну на чемпіонаті Європи. Поки ж наша команда проводить контрольні поєдинки. Головне, щоб не було травм і довіри тренера. Зараз у нас збирають дві ігри контрольні будуть, тому потрібно тренеру подивитися, тим більше у нас новий тренер вже в команді. І, тому готуємося, доживемо, поживемо, увидимо. На завершення зустрічі Андрій Пятов сфотографувався з тренерами та вихованцями клубу «Шкети». Готовність номер один. Сьогодні поєдинками у 8 містах України розпочнеться друга частина сезону у першій лізі. Напередодні старту керівництво лідера чемпіонату поспілкувалося з представниками кіровоградських мас-медіа. Готуючись до весняних баталій, зірка провела 4 тренувальні збори, зазначив президент клубу Максим Березкін. В першій лізі. Никто однозначно не может похвастаться таким вот багажом проведенных сборов и настолько качественно проведенных и организованных сборов, как «Зирка». Наверное, и в премьер-лиге далеко не многие команды могли себе в сегодняшних условиях тяжелых в Украине себе это позволить. Но, тем не менее, я искренне рад и доволен тому, что у меня получилось то, чтобы команда качественно прошла это межсезонье и, скажем так, не просто его пережила, а вышла с максимально эффективным настроем и в максимально возможных физических кондициях. Головний тренер команди Сергій Лавриненко відзначив два останніх збори у Туреччині та Нікополі. Провели ігри з хорошими командами, провели хороші спарринги. Условия, в которых мы находились на турецком сборе, просто, ну, только мечтать о таких приходится. Действительно хорошие условия, поля великолепного качества, и соперник достойный был. Поэтому также могу сказать слова благодарности только за никопольский сбор. Мы даже там, в отсутствие того, что у нас не было возможности на травяном поле провести в Кировограде, Максим Станиславович нашел возможность, и мы провели качественный сбор в Никополе, также на хорошем поле, и считаем, что достаточно хорошо, качественно подготовились. Сборы гравці пройшли без травм, каже коуч. Прошли мы сбор практически без травм, самое главное без травм каких-то вот таких мышечных там травм, а именно то, что были микротравмы игрового плана, ну это от этого никто не застрахован. На сегодняшний день все в строю, практически там немножко Игорь Загальский, ну я думаю день-два и он будет в общей группе уже работать, а так в принципе весь сбор на протяжении всего сбора у нас травмы, слава Богу, обходили на сторону. Усі лідери залишилися у Кіровограді. А от перспективні гравці «Зірки-2» отримують ігрову практику в інших командах. Академія футбольного клубу «Зірка» не просто так существує, тому ті молоді випускники, які по тим чи іншим причинам не можуть на сьогоднішній момент там попасти в першу команду і отримати достатньо ігрової практики, ну, обов'язково стараємося або трудоустроїти, або якщо ми вважаємо даного ігрока перспективним, як от в случае, там, з Сидельником, то ми не розторгаємо контракт, пытаемся вот отдать на арендное соглашение, чтобы молодой игрок все-таки набирался вот этого игрового опыта, ну, а не, скажем так, не просто тренировался или просиживал там на скамейке запасных. Натомість поповнили зірку 4 новачки. Молоді гравці Олександр Маткобожик та Євген Куцев і футболісти з досвідом ігор у прем'єр-лізі Роман Попов та Руслан Зубков. У своей карьере 24-летний півзахисник Руслан Зубков пограв и в Азербайджане. На протяжении 3 лет футбол в Азербайджане вперед двинулся достаточно-таки довольно большим шагом, так как уже начали довольно-таки часто выступать клубы в Еврокубках и выходить в групповые этапы, такие клубы, как Карабах, там очень сильный клуб Нефчи с большой историей. І я вважаю, що це великий шаг вперед для мене, скажімо так, щоб повернутися в Україну і вищу лігу. Запам'яталися півзахиснику виступи у складі маріупольського «Іллічівця» під керівництвом Миколи Павлова.
попал в высшую лигу под сумасшедшего тренера, скажем так, ну, в хорошем плане сумасшедшего тренера, потому что я его уважаю, и для меня это честь была играть при Павле Николае Петровичу, как бы, под руководством. Это большая школа. До прем'єр-ліги Руслан хоче повернутися із зіркою. Хочется туда вернуться в составе этой команды, с этим руководством, с этим главным тренером, потому что мы как бы нашли общий язык. Мне все нравится, я всем доволен на самом деле подходом, профессионализмом, потому что уже знаю, с чем, ну, можно сравнивать. Перевіркою готовності зірки на рівних грати зі старожилами елітного дивізіону стала остання контрольна гра з Луганською Зорею. С третьей командой премьер-лиги наши земляки зіграли в нічию 1-1. Во втором тайме все-таки мы очень неплохо выглядели, то есть создали достаточно много моментов, забили гол, еще были моменты. И, ну, самое главное то, что, наверное, тренерский штаб «Зари» отметил о том, что все команды, которые с первой лиги, они проводили встречи, то наша команда по праву должна быть в прем'єр-лігі. Завдання зірки на сезон залишається незмінним – вихід до прем'єр-ліги. В першу чергу повинні бути к этому морально готові. Тобто, я думаю, що фізичні кондиції многих команд зараз, особливо по весні, як говорять, да, весенний футбол. Тобто, десь команди фізично всі будуть добре підготовлені. Вопрос, у кого буде дух победителя, хто зможе проявити іменно характер. Тільки на характері от в першій лігі потрібно терпіти, чекати свого моменту. Керівництво та гравці зірки впевнені, одною з важливих складових перемог команди повинна стати підтримка вболівальників. Футбольний клуб «Зірка» дуже чекає своїх болельщиків на першому матчі. Ми будемо іскренні раді всіх привітати. Ну і не тільки на першому матчі, і на всіх послідуючих. Ви знаєте, як важна підтримка трибун для будь-якої команди, і в особливості для нашої. Почему в особенности? Потому что все-таки после окончания первого круга и после окончания вот осенней части чемпионата, находясь на первом месте турнирной таблицы, ну, наверное, мы все возлагаем какие-то ожидания на, вот, на завершающую стадию чемпионата. Тож сьогодні для справжніх вболівальників «Зірки» місце зустрічі змінити не можна. 15:00 – центральна арена міста, гра лідера та футбольного клубу з Суми.